Водії, що проїжджають біля місця катастрофи Ан-26, сигналять на знак поваги. Автобуси зупиняються, і пасажири вшановують пам'ять жертв авіатрощі мовчанням. Військові капелани проводять панахиду за усіма 26 загиблими. Друзі курсантів та офіцерів, їхні знайомі, викладачі університету повітряних сил та рідні несуть квіти і запалюють свічки. Ну, перший позвонив син, нам, звісно, він повідомив, що зі мною все гаразд. Ну, звісно, не спала вся родина всю ніч. Луганська область теж співчуває. Дуже така важка атмосфера зараз в інституті. Всі студенти дуже переживають, дуже сумують. Тяжко. Свій останній політ 26 людей, які перебували на борту літака Ан-26, здійснили ввечері 25 вересня. Трагедія сталася поблизу Чугуєва, буквально у 2 кілометрах від військового аеродрому. Екіпаж заявив про технічні проблеми та попросив посадку. З землі відповіли приблизно через хвилину, бо у цей момент приземлявся інший літак. Пілот повідомив про готовність сідати і більше на зв'язок не виходив. Авіадиспетчерка Тетяна Гражданкіна в той день якраз була на чергуванні. Добре знала весь екіпаж. Товаришувала зі старшим лейтенантом Ашрафом Суя. Все йшло за планом, як кажуть, як завжди. Але по гучномовцю, по громкій зв'язі, звиніться, я на русському, да, я услышала слово «катастрофа». Його просто так, звісно, не произносять в польотах. Всі перепугались. Не могли понять. Ждали сегодня, я же говорю, сегодня 9 дней, а я не могу приходить на свое рабочее место, скажем так, без слез и без боли. На місці трагедії встановили пам'ятний знак. Поки це єдине місце, куди можуть прийти родичі загиблих, аби вшанувати їхню пам'ять. Тут вони плачуть, обіймають один одного і вдивляються у небо. В останню путь вже провели тільки курсанта Віталія Вільхового, який помер у лікарні від отриманих опіків. Його поховали на Львівщині. Офіційне прощання із усіма іншими загиблими має відбутися у вівторок, 6 жовтня. Після цього рідні зможуть забрати тіла та поховати своїх близьких. Ну, я Женю Иванова очень хорошо знала. Он хороший мальчик был, небалованный, очень хороший. Я поеду на прощание, да, обязательно. Потому что мама позвонила, говорю, ты сообщи, когда будут похороны, мы поедем попрощаемся с Женей. Я только скажу, вечная память, ну, пусть, если он хотел летать, и пусть ему там будет на небе хорошо. Єдиний, хто вижив у катастрофі – курсант В'ячеслав Золочевський. Зараз перебуває у шпиталі. Він також єдиний, хто тепер числиться на другому курсі кафедри ХНУПС, що готує штурманів. Викладачі кажуть, якщо він захоче надалі літати, його навчатимуть одного. Тим часом продовжується розслідування катастрофи. Чорні скриньки вже розшифровано. Експерти ретельно вивчають дані бортових самописців. У слідчих є питання до технічного стану літака і до організації польотів. Серед іншого вони з'ясовують, чи була фатальною перевага у сацію для іншого борту, який приземлився на аеродромі після повідомлення екіпажу Ан-26 про проблеми. В ефірі одного з телеканалів голова Харківської обласної адміністрації Олексій Кучер заявив, що на борту повітряного судна, яке здійснило посадку перед Ан-26, перебував син командувача повітряних сил України Сергія Дроздова. Натомість генерал попросив Кучера не робити жодних поспішних висновків, бо аварійний літак не міг швидко виконати посадку. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.